Що ти? Розповідав щось, розповідав і все? Все пропало? Ромка. Ну, а що? Побачу, так? А гуха-лігуха. Що? Мама красиву футболочку вділа. Де? Ніхто не бачить. Отак. Що ти там? Ром, подзвониш комусь? Ні? Ром. І що? Що ти? А ну розкажи, як ти сидів, як ти сідав, психував. А ну розкажи. Розкажи, скільки радості. А. Що? Отак от ти возмущався, да? Отак возмущався. Ром. Да, да. Ота мама не дає сідати. Ота мама. Да. Ти побіг? Ти побіг? Чи що? Давай, бігом. Ти побіг? Бігом. Що там? Треба вже на килимок? Чи що? Татамік? Ні, папа. Ти ж його поносиш трошечки, а потім на килимок. Ой. Мама піде поїсти. Ну, да, ладно. Тоді відос виключаємо. Знову папа. Розуміло.